Доброго дня, друзі! Це онлайн-розмова на телеканалі «Сімон». Я Олена Скалецька. Як завжди, цікаві гості і цікаві теми. І сьогодні ми будемо говорити про театр. І не просто про театр, а про прем'єру, яка відбудеться 7 лютого у Харкові. Це вистава «Чуваки не святкують» або «Ukrainian». І тому з нами на зв'язку людина, яка має відношення до цієї вистави, це Руслан Горовий, представляє нашого гостя. Доброго дня, Руслане. Доброго дня. Дуже дякую, що запросили в онлайн-розмову. Будемо говорити. Так, ну що, заслужений журналіст України, письменник, режисер і ще багато-багато чого. А як ви зараз представляли себе незнайомій аудиторії? Що б ви сказали, хто ви? Я українець, Руслан Горовий. Трошки пишу, заробляю на життя режисурою, дуже люблю свою батьківщину і роблю все, що можу, щоб допомогти відбитися від агресії, яка на нас впала. Давайте до вистави. Тобто це ваші розкази, ваші історії легли в основу. Що це за історії, так? Як це було? Ну, річ у тім, що треба почати з того, що все, що я пишу, воно ніяким чином не регулюється. Тобто я не можу впливати на те, чи буде щось написано, я маю заповідань на увазі, чи не буде. Головна предмет в моєму випадку темний, вона працює совершенно автономно. Щось там пишеться собі, а потім в якийсь момент переповнює голову, і після того я маю це записати, інакше я просто не можу нічим займатися. Я не можу їсти, я не можу з дітьми бавитися, з дружиною нічого не можу, взагалі нічого не можу в цьому житті, поки я це не зафіксую, наприклад, в телефоні або на папері. Це так стається зі мною все моє життя, тому я вже до цього звик. І от таким чином десь, по-моєму, зараз, якщо не помиляюсь, 13 книжок і написано. Але в мене ніколи нема такого, чи буде наступна книжка, я не знаю. Чи напишеться щось в голові в наступну мить, я теж не знаю. Але книжки написані, оповідання є по принаймні двом книжкам вже зроблені вистави. Раніше це «Гагарін і Барселона» і «Берег життя», все, там кілька оповідань моїх взяти, зроблені вистави. Але я особисто в цьому ніякої участі не приймав. Я звик, що кожен займається своєю справою. І коли мене просто просили режисери театральні, там, дай, можна ми щось зробимо з твоїх оповідань, я просто залюбки віддавав, і це вже, я вважаю, їхні діти, а не мої. Але так сталося, що Михайло Бондаренко, ми називаємо друг друга, це ж не в ефір, правильно, сестри. От. Як голосніше. Тобто він вас не називає морж, як усі, ні? Ні, ми називаємо друг друга сестри, от, тому що ми переконані, що всі люди сестри в цьому світі. От. І, значить, він мене весь час довбав, що давай щось зробимо. Але оскільки треба дивитися правді в очі, і роботи в мене багато, і поїздок було з книжками дофіга, і тими речами, якими я намагаюся там допомагати певним підрозділам, із дітками, тими, якими опікуємося в інтернатах, було багато роботи, і ні на що не було часу. Отже, продюсер Михайло Бондаренко сказав, ми будемо робити цю виставу. Які історії увійшли? Дивіться, було зібрано все, що я там таке мав, ціле відро оповідань, і віддали людині, яка вміє читати і може з того зробити щось інше. Тобто нормальному театральному сценаристу, який то все перелопатив і взяв, запропонував нам варіацію з моїх оповідань з 4 книжок. З 4 книжок туди все увійшло. Тобто той продукт, який буде на сцені в Харкові, зокрема, це такі квінтесенція, вижимка з 4 моїх книжок. Ось дивіться, фільм є формат, так? Є комедія, драма, чи там фентезі, комікс. А що по формату цієї вистави? Що чекає на глядача? Я б назвав, що це справжній український театральний дурдом. Тому що, поясню свою позицію, тому що
Я не професійний актор. З цього ми будемо робити рекламу, промоушен цієї вистави. Я не професійний актор. Мені в тому плані легше. Я не боюся якогось там несприйняття з боку колег, бо я не актор, в мене нема колег, акторів. Я не боюся з боку несприйняття з якихось критиків. Я просто кайфую від самого цього процесу. Те, що я зараз пробую завдяки Ампулці і Михайлу Бондаренко, це, мабуть, найважче, що я пробував у житті. Театральна робота театрального того самого, як я забув, актора. Тому що актора. Дуже багато чого треба. А був кастинг? Чи ви ось прийшли і сказали, так, я це написав, все, я буду іграти цю головну роль? Там сліпе прослухування. Як ви? Та який кастинг? Як це я буду робити кастинг, якщо я сам можу покайфувати? Да? От. А потім ми купили за невеликі гроші Усова Дмитра, мені в допомогу. Відкупили його в одного театру. Він там циганського, він там мільйонера грав. Ми йому трошки доплатили, і він погодився участвувати в нашій цій халабуді. І думаю, що він не пошкодує, тому що циганський мільйонер – це хорошо, але ми пропонуємо славетне майбутнє, розумієте, там всякі подорожі, фестивалі і все інше. Вже була прем'єра? Ви десь показували вже цю виставу? Да, була підпільна прем'єра в застінках. От. Нас заставили проіграти, тому що боялися, щоб ми не зробили якусь пародію на що робити в нашій країні, пародії не можна. Нам пощастило, була комісія спеціальна з автоматами. Вони подивилися прем'єру, сказали, що ладно, пацани, можете працювати, тільки викинуть 4 епізоди. От. І все, а так взагалі без всяких проблем. Слухайте, а як от перші відчуття, коли ви вийшли на сцену, і ви, ну, такий, може, перший досвід? Це ж в кіно як? Ти іграєш, там дублі, оці дублі, це можна там вирізати. Знаю, а тут кіно, не вирізиш мені нічого. Легше. Як відчуття? Нема чого вирізати. Все як в перший раз. Як ви будете готуватись до прем'єри в Харкові? Як непрофесійний актор? Я, може, вдіну памперс на всякий случай, щоб якщо в якісь такі особи, такі страшні моменти, щоб не сказалося це все на глядачах. А оскільки зараз багато людей вже перебороли коронавірусом, перебороли його, і не у всіх є там обоняння, то я думаю, що це пройде безпроблемно. От, ніхто не відчує, що я щось там не так себе почуваю на сцені. Насправді, я мав невеличкий досвід ще в шкільну пору грання в театрі, назвемо це так. Якщо такі слова до глядачів, чому їм варто прийти і це подивитись? Річ у тім, що театр, на відміну від кіно, така дуже штучний товар. Ви сьогодні не побачили, не сходили, і більше ви ніколи цього не побачите. Вам можуть розказувати потім 350 разів, як було круто, що було дещо, що вартує вашої уваги, а ви вже там не були. А ще кожна вистава унікальна. Тобто я знаю випадки, коли я ходив на виставу з однією тою назвою кілька разів, тому що кожен раз це був просто вибух емоцій, сплеск, і все було абсолютно по-іншому. Якщо там екстраполювати цю думку на якісь там речі всім зрозумілі, колись в моєму дитинстві хотіли попасти на Таганку на Висоцького. Хтось попав, це побачив. Потім Висоцького не стало, і все. І ніхто вже цього не побачив. Тому театр штука штучна, і вона своєчасна. Надо відвідувати, поки є така можливість. Кіно є кіно. Кіно можна подивитися, воно унесене вітром через скільки років. Вже там нема нікого, всіх вже вітром унесло, а кіно є. А з театром складніше. Отже, ми з вами зустрінемось 7 лютого у Харкові. Кажуть, що, а Михайло, продюсер, казав, що у Харкові вона такий глядач, він такий якийсь особливий, він вас попередив? Ну,
Треба розуміти, що насправді Харків мені знайоме місце. Місто, в якому живуть дорогі мені люди з одного боку, а з іншого боку живуть, мабуть, найбільша кількість моїх ідейних ворогів, з яким я воюю вже кілька років з приводу надання школі, 11-й школі Харкова імені загиблого харків'янина Дані Дідіка. От. Але мене не лякають мої вороги, мене більше приваблюють мої друзі. Тому Харків для мене – це прекрасне місто, в якому живуть мої друзі. І саме для них, в першу чергу, і для друзів-друзів, я буду грати на сцені. Я так само приїжджаю з книжками і бачу усміхнені обличчя, чую українську мову. Тобто мій Харків дуже проукраїнський, мій Харків прекрасний. Отак. Супер. Харків'яни такі сидять зараз і такі плачуть раді. Трошечки, да. Ще дуже важлива тема. Ви сказали про проєкт, який ви засновник цього проєкту, так працює пам'ять, от щодо Даніли. Зараз що відбувається з проєктом? Що буде? Проєкт живе своїм життям. Вже близько 80 артистів написали пісні хлопчику, присвячені хлопчику, конкретно йому. Я, напевно, мабуть, і не знаю в Україні, а можливо і в світі, випадків, коли різні артисти стільки пісень присвятили одній людині. Да, ну, може, там Ісусу Христу є. Я не знаю, ну, реально, це я без жартів, просто ну, так воно є. Там, Jesus Love Me дуже багато там пісень всяких написано. Що стосується того, що відбувається зі школою, відбувається тиша поки що, як і завжди, тому що відбулася перерозподіл влади, відбулися якісь там внутрішні речі, і поки що ми відслідковуємо, дивимося, що ми будемо робити. Але немає жодних у мене сумнівів, що рано чи пізно школа носитиме ім'я героя. Бо це правильно, бо це логічно, бо це наша українська школа, бо це наш український хлопчик, який загинув за саму можливість бути українцем. Отак. А ще наприкінці, яку б книжку свою ви б порадили почитати людині, яка ніколи не читала ваші твори? Це все одно, що знаєте, як ото начальник бензозаправки буде рекомендувати, який бензин у нього купляти. Я просто скажу так, що дуже велика кількість творів моїх є у вільному доступу в інтернеті, зокрема в Фейсбуці. Якщо хтось хоче щось нагуглити, він це зробить. Одна з найбільших моїх таких ще позицій, що українська література має бути доступна, а по можливості безкоштовна. Тобто книжки, які виходять, це просто вже сформовані збірки, на яких можна там залишити автограф, які можна просто поставити собі на поличку і перечитати, коли цікаво. А так, то в інтернеті можна знайти мої твори. Можливо, не всі зараз, але велика ймовірність, що якщо ви погуглите щось в Фейсбуці, навіть по назві книжок, то ви це знайдете і зможете ознайомитися і почитати. Тому в мене вся вона так чи інакше поділяється на серйозну і несерйозну літературу, тому що є кілька циклів оповідань смішних. Це маленькі історії про всякі побутові речі, які трапляються з нами поруч. Ми все це бачимо, бачили 100 раз, можливо, навіть переповідали такі історії, але ви їх просто не записували. А я записав, а мені не важко забрати це в життя, вкрасти, сформувати в книжку. Ну так. Отже, друзі, слухаємо українську музику, читаємо українську літературу, а ще обов'язково ходимо в театр. І 7 лютого ми зустрінемось на виставі «Чуваки не святкують» або «Ukrainian». Слава Україні! І зараз до нас приєднується Дмитро Усов, професійний актор. Доброго дня, Дмитро! Доброго дня! Ну що, Дмитро, ви теж зіграли роль у виставі, про яку ми зараз говоримо. В вашій професійній кар'єрі дуже багато ролей. Кого ви тільки не грали? А от цього разу хто ви? Ой, ви знаєте, тут насправді ця вистава для мене, як для професійного актора, це просто бенефіс.
це знахідка, тому що актори майже, ну, вони все життя мріють, аби зіграти велику кількість різнопланових, різнобарвних, різноманітних ролей. І не кожному це вдається. Мені пощастило, тому що в цій виставі я виконую близько 10 ролей різних, якщо я не помиляюся. Там треба рахувати. Тобто це і жіночі ролі, це і чоловічі. Там є і представники інших національностей. Я знову ж таки кажу, і жінки, і українці, і американці, і росіяни. Тобто там є абсолютно всі. Це для мене просто подарунок, тому що я можу розкритися в багатьох своїх іпостасях, гранях і проявити свої навики, вміння і здібності просто максимально, оскільки це можливо. Гаразд. А як вам тоді працювалось із аматором, актором? Тому що для Руслана це була вперше акторська робота. Як це відбувалося? Ви знаєте, у мене було якби певні, такі занепокоєння, що може виникнути, ну, так як людина, Руслан, безумовно, дуже талановита людина в багатьох іпостасях, так, і в письменницькій, і в журналістській, і в пісенній, і в волонтерській, коротше кажучи, людина універсальна і талановита у всьому, але, типу, ну, театральна специфіка має якісь свої, вибачте за тавтологію, специфічні моменти, да, в подачі, в існуванні були б якісь в мене занепокоєння, але буквально після перших двох репетицій, якби всі ці, всі мої оці перестороги, да, всі хвилювання, вони просто зійшли на нівець. Тому що Русланик підтверджує цю тезу, що талановита людина, талановита у всьому. Він ну, неймовірно розкрився. В мене, я скажу, після першої репетиції в мене навіть не виникало відчуття, що я працюю з людиною, яка по суті є, ну, вперше виходить на театральний майданчик. Тобто цієї, якби, цього відчуття, цього бекграунду в мене майже не було. Він дуже швидко все схоплює, він запам'ятовує, в нього прекрасна пам'ять. Він хороший партнер саме по нашим професійним якимсь якостям і критеріям. Тобто він все бачить, все чує, він тебе підтримає, він десь тобі підкаже, він тебе, якщо ти десь щось забув, він тебе врятує і витягне за собою. Тому в цьому плані я просто, правда, я дивуюсь і в захваті від нього. Тому що я би так... як проходили репетиції? Це ж був час карантину? По Зуму, по Скайпу? Чи все ж таки ви так якось зустрічались, збирались? Ні, ми все ж таки репетирували вживу. Я, Руслан і режисер Максим Голенко. Ми репетирували вживу, тому що, ну, все ж таки, такий формат, він хороший для інтерв'ю, да, для якихось таких, якби, лекцій, можливо, для занять, але для репетицій – ні. Тут така специфіка репетиційного процесу і, ну, вибачте за такий легкий пафос створення чогось нового, да, за цей пошук, він передбачає саме бути фізично з людиною в одному просторі, в одній кімнаті, в одному приміщенні, щоб ми могли бачити, чути один одного без будь-яких перешкод. І так, я розумію вас, тому що і глядач дуже скучив за театром, так, коли все було зачинено. Як ви це так пережили, цей, от якщо коротко, цей період, коли актори, ну, сиділи вдома? Ви, ну, так скучили за роботою, я так вважаю. Ми скучили, не те слово, але завдяки режисеру Максиму Голенку, який поставив виставу, власне, «Чуваки не святкують або Україніян», ми ще з ним співпрацюємо в Дикому театрі, і нам вдалося буквально перед карантином, як тільки його оголосили, випустити виставу «Механічний апельсин». На самому цьому локдауні, звичайно, що ми всі сумували з роботою і вже просто тут на стіни лізли, тому що скучили за глядачем, скучили за роботою. Але під час цього ж таки карантину ми вже почали репетирувати іншу виставу. Ну, тобто я, по суті, був якби, ну, мені так пощастило, що я був, в принципі, так чи інакше в процесі, в роботі, і в мене прям такої якоїсь, ну, дуже великої затяжної паузи, в мене її майже не було.
Тому в цьому плані, да, мені пощастило. Поздоровляю вас з цим. Дмитро, от я якщо наприкінці, чому глядачам треба піти і подивитись цю виставу, прем'єру «Чуваки не святкують або Ukrainian»? Чому? Знаєте, наразі, в принципі, і в медійній площині, і в площині театру в нас дуже мало вистав, матеріалу, який би відображав ту проблематику і ті болючі місця, які зараз існують в нашому українському суспільстві. Є такі вистави, але їх дуже мало. Наша ж відрізняється тим, що вона не однобока, а вона про все і про одне водночас. Як би це не так банально звучало, тому що вона і про війну, вона і про якісь наші рефлексії, болі на цю тему, на тему поставка, да, на тему якихось дуже таких, знаєте, милих, домашніх, інтимних таких ситуацій, але які знайомі кожному. Тобто це вистава універсальна в тому плані, що ми говоримо про все, про кохання, про війну, про політику, про внутрішні рефлексії людей, як вони уживаються з коханими, з близькими, з колегами по роботі. Тобто вона все об'ємлююча, все охоплююча, і в ній просто кожен зможе знайти себе. І це правда, це без зайвого якогось пафосу чи бахвальства, самохвальства. Просто це прекрасний текст Горового, і він майже ідеальний. І в нас вийшла досить таки правда щира, правдива, цікава і, що головне, драйвова історія. Тому я вас, шановні, запрошую. Це вистава про нас, про українців. Ви не пожалкуйте, кожен знайде там себе. Ви і відпочинете, і трішечки поплачете, і, напевно, про щось та й задумаєтесь. Це супер. Ну що, зустрінемось тоді 7 лютого у Харкові у театрі Шевченка з вами і з вашими героями, які є героями, яких дуже багато в цій виставі, і кожен побачить може себе на сцені. Дуже дякую, Дмитро. Ну що, 7 лютого побачимось. Так, дякую вам, було приємно поспілкуватися і до зустрічі 7 числа. Гаразд, домовились. І це була онлайн-розмова на телеканалі Сімон. Бережіть себе і дивіться український театр.